Від початку повномасштабної війни 650 тисяч українців звернулися до психологів і психіатрів. Таку статистику повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Очільник МОЗ Віктор Ляшко зазначив, що держава має зробити психологічну допомогу більш доступною для всіх українців. А для лікарів сімейної медицини в Україні вже запроваджують навчання та надання психологічної допомоги. А в лікарнях з'являться клінічні психологи та психотерапевти. Також буде запроваджено додаткові курси щодо діагностування та подальшої роботи з психологічною травмою. І, власне, про психологічні травми, про психічні проблеми українців, зумовлені війною, ми говоритимемо з нашою експерткою. Сьогодні в нас на зв'язку Маргарита Осіна, психолог. Доброго ранку, Маргарито, вам. Доброго ранку. Ну, дивіться, я розумію, що, в принципі, 650 тисяч проти там кількох десятків мільйонів – це, напевно, невелика цифра. Але скажіть, будь ласка, ви ж практикуючий психолог. Як часто до вас, от ці останні, це вже дев'ятий місяць пішов, останні місяці звертаються українці, з якими глобальними проблемами, можливо, з якимись особистісними проблемами? Поділіться, будь ласка. Так, дуже багато людей зараз звертаються, ви абсолютно праві, звертаються з самого початку війни. Багато моїх колег, ми практикували безкоштовно на початку війни, працювали з людьми-переселенцями, з тими, хто постраждав від війни. Зараз ми працюємо в групах підтримки людей, які постраждали від війни. Дуже багато зверталось жінок, які зараз перебувають за кордоном. Їх чоловіки залишилися в Україні, і це дійсно дуже складні випробування для стосунків. І тому жінки, і так само і чоловіки, вони потребують допомоги. Тому, мабуть, такі найголовніші питання – це стани тривожності, стани таких важких почуттів. І це, звісно, посттравматичні стресові розлади. І як зберегти стосунки, це теж дуже таке нагальне питання. Маргарита, от ми ще дійдемо до теми стосунків в родині, які, в принципі, зараз розірвані і по два різних боки перебувають. Скажіть, будь ласка, як змінилася тенденція? Тому що, якщо на початку там бойових активних дій, напевно, зверталися люди за якимось іншими, тобто це був страх, можливо, війни, я не знаю що. Як змінилися за 9 місяців, наприклад, проблеми українців чисто психологічні якось змінилися? Насправді, я не можу сказати, що вони змінилися, але є дуже багато людей, які звертаються в останній момент. Тобто, коли вже стан настільки погіршився, що людина не може сама дати собі раду. А про що йдеться? Можна от пояснити просто на пальцях пояснити, про що саме йдеться? Так, я хочу сказати, що постійний хронічний стрес, коли організм мобілізує всі ресурси на виживання, він дуже негативно впливає на всі системи нашого організму. Це ендокринна система, це серцево-судинна, це дихальна система, це наш імунітет, який знижується, це погіршується пам'ять, концентрація уваги. І коли люди вже не можуть з цим справлятися, вони звертаються за допомогою до психолога. Дуже жалко, що це відбувається в останній момент. Але, чесно кажучи, я б хотіла дати певні поради, як людина, яка не може там за якимись своїми певними причинами ще досі звернутися до психолога, як вона може собі допомогти, якщо вона відчуває цей постійний стрес в своєму житті. Скажіть, будь ласка... Так, Маргарита, вибачте, що я вас перебила. Продовжуйте тоді, можливо... Поради. Я б хотіла дати кілька таких порад, які людина в побуті може сама використовувати, аби надати собі таку першу допомогу, так би мовити. Перше, що треба робити, це треба додати до свого життя якихось приємних моментів. Як правило, це треба робити щось, що ви робили за мирного життя і те, що надавало вам задоволення. Для когось це прогулянки з друзями, для когось це прогулянки з собакою, хтось любить дивитись комедії, хтось спілкується там з близькими людьми. Все те, що надавало вам позитивні емоції за мирного життя, ви маєте повернутися зараз до цього за військового стану, за військового життя. Бо це стимулює виробітку певних гормонів в нашому організмі, це так звані гормони щастя, їх 4. І якщо знати, як їх стимулювати, від чого вони виробляються, то можна контролювати цей стан самостійно.
Друге – це вміння контролювати цей стрес. Тобто, якщо ви відчуваєте, що зараз у вас такий стресовий стан, ви маєте знати певні техніки і інструменти, як його приборкати швидко і не дати йому можливість затриматися у вашому організмі. Це, наприклад, дихальні вправи. Мабуть, всі чули таку дихальну техніку. Це дихання квадратом 4 на 4. Це коли ми рахуємо до 4, робимо вдох, потім затримуємо дихання, рахуємо до 4, потім рахуємо до 4, робимо видих і знову рахуємо до 4 і затримуємо подих. Таким чином ми уповільнюємо всі процеси в організмі і стрес теж знижується. Це є різні техніки заземлення або техніки 5 чутів. Тобто кожна людина, вона може використовувати те, що їй підходить, все це є зараз у вільному доступі, і це можна підбрати індивідуально для себе. Також є така цікава досить тема, це стресостійкі дієти. Тут я би радила, напевно, порадити ще з дієтологом або нутриціологом, бо в кожної людини є там певні свої особливості травлення. Але такі ключові поради. Треба використовувати складні вуглеводи, бо складні вуглеводи, вони допомагають, це каші, наприклад, цільнозерновий хліб. Складні вуглеводи, що вони роблять? Вони допомагають підтримувати певний рівень цукру, постійний рівень цукру в крові. А від рівня цукру напряму залежить наш емоційний стан. Дуже важливо не пропускати прийоми їжі, бо коли ми відчуваємо голод, це теж впливає на наш емоційний стан. І таким чином в нас підвищується ця нервозність і тривожність. Я би не радила людям, які відчувають стрес, вживати багато кофеїну, бо він теж акумулює всі сили організму. І таким чином стрес підвищується. Але дуже добре вживати воду, багато води, бо вона виводить всі ці токсини з організму. Це такі, мабуть, так, ключові поради, така перша допомога. Маргарита, ми вже торкнулися на початку розмови про стосунки, коли дружина з дітьми за кордоном, а чоловіки тут, і вони дуже часто насправді на передовій, на фронті. Скажіть, будь ласка, які проблеми в цих родинах? Я розумію, що зараз є умови, вони зумовлені реальністю, але рано чи пізно завершиться війна. І скажіть, будь ласка, що чекає на ці родини після того, коли завершиться війна? Ну, знаєте, досить важко прогнозувати, що чекає на ці родини. Це дуже, ну, є ж певні складнощі в них зараз спілкування, я ж правильно розумію? Так, так, так. Зараз під час війни стосунки з коханими проходять дуже такі складні випробування. Це насправді перевірка наших почуттів на міцність. І з досвіду свого і своїх колег я можу сказати, що є, напевно, дві категорії пар. Перше – це пар, в яких війна ще більше об'єднала чоловіка і жінку, і їхні стосунки зміцнились. І другі пари – це які дуже важко проходять це випробування стресами, постійними напругою і розлукою в тому числі. І вони знаходяться на межі розлучення або навіть розлучилися. Але тут варто розуміти, що стосунки у родинах зараз, вони напряму залежать від якості стосунків, які були за мирного життя. Бо чи були вони міцними, стабільними, чи вміли люди вирішувати якісь певні конфлікти і виходити зі стресових ситуацій. Бо вона насправді стала таким певним каталізатором і підсвітила ті проблеми, які існували в родинах за мирного життя. Знаєте, є такий вислів цікавий, що у важкій стресовій ситуації ми не піднімемось до рівня наших очікувань, ми спустимось до рівня наших можливостей. І, мабуть, це дуже гарно ілюструє те, що зараз відбувається у родинах. Бо якщо за мирного життя люди не вміли знаходити вихід з кризових ситуацій, не вміли разом вирішувати якісь питання, вони жили там в постійних образах, конфліктах, то зараз під час війни всього цього стало ще більше. Маргарита, просто стала такі. Так, Маргарита, в мене запитання, чи означає це, що фактично для тих родин, які мали проблеми до війни, їхні стосунки, ну, це найкритичніша ситуація, і насправді цих стосунків вже може не бути після завершення війни, що такі родини насправді вже приречені?
Ні, от я хочу можна врятувати в тому, що стосунки не приречені, так, бо насправді будь-яка криза – це завжди шанс і можливість вивести ваші стосунки на новий рівень. Бо війна, вона зараз підсвітила ті проблеми, які існують. І якщо в парі є взаємне бажання і розуміння, що треба працювати над цими стосунками, вони хочуть їх зберегти, вони можуть це зробити. І в першу чергу треба навчитись комунікувати одне з одним. Треба навчитись говорити про почуття, навчитись бути відвертим, навчитись говорити не з позиції «ти мені винний» або там «ти щось робиш не те», а з позиції «я почуттів», «я відчуваю», «мені хочеться», «мені здається», «мені б дуже хотілося, щоб ти щось зробив» і таке інше. Якщо в людей не виходить це робити самостійно, можна звернутися за допомогою, бо зараз існує дуже багато груп підтримки, як я вже казала, і вони безкоштовні. Їх можна всі знайти у вільному доступі в інтернеті. Зараз є все ще дуже багато психологів, які надають безкоштовну кваліфіковану підтримку. І це не соромно звертатись. Деякі люди вважають, що це ніби прояв слабкості деякої. Але, знаєте, я хочу сказати, що людина, яка визнає, що вона не може бути всесильною, і вона не може впоратись зі всім, що відбувається в її житті самостійно, і в певний період свого життя вона звертається за допомогою до фахівця, який може надати кваліфіковану допомогу. Це насправді дуже свідома людина, яка робить такий дуже здоровий і дорослий крок для того, аби покращити якість свого життя і якість своїх стосунків. Маргарита, дуже вам дякую насправді за це, що включилися і порадили, тому що насправді, напевно, багато хто сумнівався, що, можливо, є проблеми в родині і навряд чи можна їх якось, ну, якби відновити свої стосунки вже під час війни, після війни. Спасибі вам, Маргарита. Дякую вам. А нашим глядачам нагадаю, що це була Маргарита Осіна, психолог.